Понад 15 років двічі на рік на Мукачівщину з усієї Закарпатської області оздоровитись та позмагати з'їжджаються спортсмени з інвалідністю. Однак цього року через карантин збираються вперше, каже організатор. Сьогодні у нас це перше змагання, це марафон. Він буде від Чинадієва до Синяка і звідти обратно. Це 30 кілометрів на інвалідних візках. Спортсмени тішаться, що, незважаючи на пандемію, їм таки вдалося зібратись разом. Адже більшість з них приїздить щороку. Хоча конкуренція за перше місце чимала, проте для учасників марафону перемога не так важлива, як участь. Неодноразова подія, бо ми вже були тут неоднократно, було 5-6 разів, все участвували у змаганнях, так же само були поразки, були по перші місця. І мені тут дуже подобається, я дуже рада, що я тут. Я познайомилася з багатьма дуже цікавими людьми, і кожен з них надихає. І я хочу сказати те, що в нашому житті потрібно брати від життя все. Потрібно вчитися жити наповну і боротися кожного дня зі своїми якимись страхами і бар'єрами, і ставати кращою версією себе. Кожен рік ми тут участвуємо, сюди збираємося, у цьому лагері. Приїхав сюди мало відпочити, на змагання, а так пообщатися з друзями. Буде міні-марафон у нас, і ми із всього Закарпаття збираємося і приймаємо участь у цьому виді спорту. Переможці за призові місця були нагороджені кубками, а також грамотами та медалями. Проте організатор наголошує, що найважливіше – це їхня участь. У цьому марафоні не важна победа, а важна участь. І для того, щоб ми перемогли самі себе. І вам щасливої дороги, щасливо перемогти всім. Підтримала проведення заходу мережа супермаркетів «Алма». При підтримці Мукачева, супермаркета «Алма» і «Лукача» ми таку можливість маємо. Спортсмени тішаться можливості поспілкуватися та взяти участь у змаганнях. Кажуть, це як ніщо об'єднує та додає віри у завтрашній день.